з вами програма «Мистецька варта». Сьогодні п'ятниця, а це означає, що завтра вже в суботній відпочинок та купа вільного часу. Послухайте останні новинки. Чи може шматок стіни коштувати понад 200 тисяч доларів? Так, може, якщо на ній виконано графіті скандально відомого британського художника Бенксі. Ще у 2008 році на одній із стін автозаправної станції Лос-Анджелесу він створив роботу під назвою «Дівчинка з квіткою». На малюнку зображена дівчинка, яка дивиться на гігантську квітку, і суцвіття нагадує камеру спостереження зі щурячим хвостом. На рідкість дотепно. Торік дівчинка з квіткою була обережно вирізана із стіни після того, як власник автозаправки вирішив продати свій бізнес. За інформацією ЗМІ, саме він і виставив роботу Бенксі разом із шматком стіни на аукціон, де вона була придбана. Вгадайте, за 204 тисячі доларів. Аукціонний дім Julian Auction попередньо оцінив дівчинку з квіткою 150-300 тисяч доларів. На думку організаторів торгів, присвячених вуличному мистецтву, подібні роботи вкрай рідко продаються на аукціонах. Хоча в цьому з ними можна не погодитись. Адже роботи британського художника вже давно стали бажаними для багатьох колекціонерів. Цікаво також зазначити, що сам художник не отримує ні центу, оскільки графіті було зроблено на приватній власності. Настінний друкований календар на вічні часи звучить на перший погляд мало ймовірно. Але саме такий вічний календар створила дизайнер із Санкт-Петербурга Аріна Позняк. Для втілення задуму вона подивилася на звичні речі по-філософськи і тепер пропонує глядачам забути, який сьогодні день, і почати жити нинішнім моментом. Тому на календарі одні лише фотографії, немає жодної дати і тим більше позначення святкових чи буднів днів. За її словами, кожен місяць самобутній і унікальний, тому прожити його потрібно, не озираючись на дати й числа. Так, як велиці лише серце, додому лише одне – щаслива людина. Подібний календар може стати не лише чудовим доповненням до інтер'єру, але й джерелом для натхнення. Чемодан вокзал Тайга. Акцію під такою назвою провели провідні художники столиці на Євромайдані минулого тижня. Ініціатором заходу виступило громадське об'єднання «Київський культурний трибунал». Митці розмалювали валізи акриловими фарбами та прикріпили квитки на потяг до Москви. Кожен саквояж є іменним і призначений конкретному політику або олігарху. Під гарячу руку, чи то, вірніше, пензель митців потрапили більше 30 осіб. Художники сподіваються, що високопосадовці скористаються їхнім подарунком і вирушать спочатку до російської столиці, а потім продовжать свою мандрівку далі, в тайгу, вже за власний кошт. Найбільша валіза доволі передбачувана дісталася чинному президенту України. Чемодан для міністра освіти Дмитра Табачника прикрашає шкільна двійка. Для Миколи Азарова зобразили червону крапку і підпис «Продано». Головному комуністу країни Петру Семененку прикріпили до валізи радянський прапорець з написом «Найкращі комсомольські організації». А Сергія Ківалова закликали підрахувати. По завершенні політичного перформансу роботами художників прикрасили головну новорічну ялинку на Майдані Незалежності. Вже незабаром на одному із найбільших інтернет-аукціонів можна буде продавати та купувати відомі твори мистецтва. Для цього eBay планує запустити спеціальну онлайн-платформу. Це буде вже третя спроба eBay вийти на ринок мистецтва через 10 років після закриття спільного підприємства Sotheby's. Каліфорнійська інтернет-компанія вперше вирішила брати участь у торгівлі мистецтвом наприкінці 90-х, коли придбала аукціонний будинок Butterfield за 260 мільйонів доларів. Через 10 років він дещо схуд в ціні, і тоді його придбав Bonhams. З тих пір на eBay існують відгалуження, що займаються продажем мистецтва, але явного лідера серед них немає. Нью-йоркський арт-радник Джош Байер, видавець газети про мистецтво Barfax, виступить в якості консультанта проекту. Компанія прагне набрати в проект сильну команду, адже зовсім нещодавно, в серпні цього року, власну арт-галерею відкрив головний конкурент eBay – Amazon. Наостанок, як казав Джордж Байрон, мені дуже жаль, що наслаждення гріх, а гріхові нерідко наслаждення. Гарних вам вихідних, побачимось у понеділок.